Багато людей сприймають Бразилію як дуже небезпечну країну, тому що є купа стереотипів про те, що тут фавели, тут банди. І по статистиці дійсно в Бразилії доволі велика кількість вбивств. Щоправда, вони концентруються в основному в фавелах, і тому реальної небезпеки бути вбитим у Бразилії, якщо ви не маєте жодного зв'язку з криміналом, і як по суті такої немає великої небезпеки, не більше ніж в інших країнах. Але коли людина приїжджає в нову країну, в будь-яку, і вона іммігрант або вона приїхала на деякий час, то вона якось мобілізує свою увагу, вона більш пильна, для неї це незвичні обставини, і людина, звісно, не може перебувати в такому стані весь час. Тобто проходить деякий час після адаптації, і вже більше довіряєш тому простору, в якому ти перебуваєш. Але все одно потрібно пам'ятати, що є деякі небезпеки, які можуть очікувати на вас. Це стосується і інших країн також. Але про Бразилію конкретно я буду казати те, що я помітив, те, що я знаю. І бачу, що трапляється іноді з людьми, які втрачають пильність. Отже, один з прикладів, коли ти живеш у доволі безпечному регіоні і районі, у місті, в якому ніколи нічого не трапляється, там, де живуть люди, завжди може щось трапитися, навіть в найбільш безпечному місці. Один мій знайомий, він живе в Бразилії, і це дуже безпечне місце, в якому дійсно відчуваєш себе повністю розслабленим. Дуже багато туристів, місцеві люди теж дуже розслаблені. Навіть сама природа, саме оточення, воно говорить про те, що навколо безпечно, розслабся, відпочивай, все добре. І на секунду можна втратити пильність, залишити сумку в автобусі без нагляду, буквально 1 хвилину, і вже перша людина, яка побачила цю сумку, скористалася тією нагодою, щоб забрати її собі, і в результаті цього людина залишилася без грошей, без телефону, без документів. Картки підв'язані до телефону банківські, без сім-карти ви не можете також підтвердити багато речей. Без телефону у вас немає доступу до своїх додатків, ви не можете отримати якісь грошові перекази. Все одно вам потрібен якийсь документ, щоб піти в поліцію, показати його. Тут висновок такий: по-перше, не втрачати пильність, навіть якщо ви живете в дуже безпечному регіоні, і районі, і місті. По-друге, ніколи не беріть з собою всі свої цінні речі. Завжди маєте якусь картку вдома, додаткову, другу, третю картку заховану ще в іншому якомусь місці. Можливо, це картка вашої дружини, можливо, просто відкрити собі додатковий якийсь рахунок, Revolut або PayPal, яким ви не користуєтеся, але щоб у вас він був і щоб там була якась сума на такий випадок. Ну і також документи без необхідності з собою ніколи зайві не возіть. Якщо ви їздите за кермом, вам достатньо мати при собі водійське посвідчення. І вас зможуть по ньому ідентифікувати. Якщо ви йдете в банк, тоді ви можете взяти ще додатково свій РНМ, тобто вид на проживання. Паспорт, як правило, вам не потрібен, коли ви живете в Бразилії. З часом іноді також люди перестають сканувати простір, тому що вони настільки довіряють тому місцю, в якому вони перебувають. Вони бачать, як поводять себе бразильці, інші експати, і вже не помічають, що вони якось телефон тримають, так що може будь-який мотоцикліст його просто вирвати з рук і поїхати. В нашому місті Парачі такі випадки трапляються дуже рідко. Наприклад, в Ріо-де-Жанейро це взагалі інша історія, і в великих містах набагато більше шансів вирвати у вас телефон з рук. І тому потрібно слідкувати за такими речами. І навіть в нашому місті, особливо мені казали, коли приїжджають багато людей на карнавал, то великі шанси, що можуть приїхати якісь зальотні гастрольори і вкрасти телефон. Але хороша новина, те, що мені розказав місцевий чоловік один, який давно тут живе, що за останні 15 років дуже сильно покращилася ситуація з безпекою в плані телефонів, в плані криміналу такого дрібного, так, його майже нема у Парачі, тому що якщо хтось принесе телефон і спробує поміняти його на заборонені препарати у тих людей, які їх продають, то цій людині просто поламають руки, тому що вони знатимуть, що звідки той телефон взявся, що його просто вкрали на вулицях цього міста. На вулицях цього міста красти телефони заборонено, тому в Парачі в цьому плані безпечно. Комахи також можуть стати такою проблемою, про яку всі забувають, коли вони вже звикають. Комахи можуть переносити денге, зіка, чікунгун'я і різні хвороби, які є дуже небезпечними, особливо до людей, у яких немає імунітету на ці хвороби, які не жили в цьому регіоні. Ми не були тут народжені, наші батьки тут не жили, і тому, звісно,
звісно, що нам потрібно бути з цим обачним. І також природа дуже красива тут, джунглі, але завжди, коли йдеш в джунглі, потрібно обробляти себе репелентами і також не забувати про те, що можуть бути змії, скорпіони. Це не рідкість, і багато з них можуть бути отруйними і доволі небезпечними. І треба негайно звертатися до найближчої лікарні, якщо вас вкусила, не дай Бог, якась тварина. Часто також люди ігнорують сонце, тому що вони перший раз, коли приїхали, там трохи обгоріли, потім потрохи шкіра звикає і вже так сильно не обгораєш. Але все одно захищатися від сонця, особливо якщо ви йдете на пляж на цілий день і там, наприклад, 2-3 тижні не були там, шкіра вже звикла, що вона якби вдома у вас і не бачить сонця. І наша шкіра, як у мене, вона дуже світла і дуже легко її пошкодити таким інтенсивним сонцем, який є тут у Бразилії, у тропіках. В Таїланді навчився цьому у місцевих, які ніколи не загорають, вони завжди обмазують себе тальком. Я такого не роблю, але я стараюся, якщо я їду на пляж на цілий день, на острови, кудись подорожувати, так на хайкінг, то я беру з собою футболку з довгими рукавами і навіть купаюся в ній. Вона дуже тоненька і вона дуже швидко сохне, і навіть приємно вийти з неї і деякий час бути в такому мокрому одязі, напіввологому, тому що це освіжає. А якщо це не ваш варіант, то просто використовуйте парасольку, палатку і ховайтеся від сонця, захищайтеся від нього. Океан дуже часто здається безпечним, і що там, здавалось би, люди звикли в морі там купатися, в Чорному, в Азовському. Ми не звикли до тих прихованих небезпек, які можуть бути в океані. Наприклад, зворотня течія, rip current, так звана. Це течія, яка йде перпендикулярно береговій лінії, і вона дуже швидка, і вона відкривається несподівано і може віднести людину в відкритий океан. Якщо людина починає панікувати, вона може просто захлинутися, тому що вона починає грісти в сторону берега. Але течія набагато швидше, ніж гребе людина, тому людина швидко втрачає сили, вона починає панікувати і захлинається. Хоча ця течія скоро закінчиться і можна буде спокійно собі випливти. А ще краще пливти не в сторону берега, а паралельно берегу, щоб вийти з цієї течії, бо вона може бути шириною 30-50 метрів. Ви з неї випливаєте, і там далі через 30-50 метрів цієї течії, яка відносить людину в океан, вже немає. Ви можете спокійно собі попливти в сторону берега. І ще є багато таких прихованих небезпек океану, про які не потрібно ніколи забувати. Наприклад, корали. Якщо вони живі, легко дуже можна порізатися ними, наступити можна на корал, і дуже довго буде загоюватися рана. І також місцеві нюанси можуть бути такі, як акули, наприклад, у Ресіфі міста. То там попередня спікер у мене на каналі Марія розказувала, що там акула навіть нещодавно напала на людину, і, на жаль, цей чоловік не вижив після цієї зустрічі. Наперед подивіться, чи є там акули, і спитайте ще додатково місцевих людей. Якщо бачите, що на якомусь пляжі виглядає все добре і ніхто чомусь не купається, краще ще раз додатково перевірте, запитайте ChatGPT, запитайте Google, я не знаю, але якимось чином дізнайтеся, чому там не купаються. Можливо, там корали, можливо, там течії, можливо, акули або ще якісь приховані небезпеки. І ще одна річ, тут безкоштовна медицина. Дуже часто, на жаль, лікування є симптоматичним. Ви можете спробувати зробити собі платну страховку. Вона, можливо, буде доволі дорогою. І не факт, що лікарі, які будуть з вами за гроші платно працювати, що вони будуть кращими за тих, що є в безкоштовних клініках. Єдиний варіант – шукати через знайомих, якісь відгуки шукати по конкретній вашій проблемі. Особливо, якщо це якась серйозна проблема. Як правило, менш серйозні проблеми, такі як застуда, такі як заноза, кліщ, тобто якісь стандартні такі речі, а вони вирішуються доволі ефективно, тому що по ним є багато статистики у лікарів, вони знають, як стандартні речі лікувати, у них є певний арсенал ліків, які вони постійно використовують, майже всім виписують. І це відбувається так само в Америці. Я працюю в медичній системі в США, українським перекладачем, і дуже багато дзвінків у мене, коли люди звертаються до лікаря, або невідкладна допомога, або пологи, або плановий огляд. І кожен раз я чую одні і ті самі історії. Більшість медичних працівників, вони просто відбувають свій номер, вони особливо не хочуть вас вилікувати, у них є протокол, у них є дуже мінімальні базові знання, і сильно вони не вникають, не намагаються дійсно глибоко зрозуміти вашу ситуацію. Тому я веду здоровий образ життя, і це вже запорука того, що дуже багато хвороб, я можу з ними не стикнутися. І тому я вам цього також бажаю.
Ще один скритий фактор небезпеки – водіння. З часом перестаєш лякатися, звикаєш до трафіку, який є тут. Так само, коли в Таїланд, я пам'ятаю, перший раз ми приїхали, там лівосторонній рух, і навіть важко було перейти дорогу. Ти просто розгублений, тому що тобі потрібно зеркально дивитися в інші сторони, і ще можна чекати, що може виїхати звідки-лято мотоцикл або байк. І так само тут дуже багато вузьких вуличок, дуже багато байків, які швидко можуть пересуватися. Наприклад, в Параші в нашому місті багато бруківки, тому сильно швидко не поганяєш, не по всіх дорогах. Але коли ми їздили в Ріо, в Сан-Пауло, то там справжній жах. Якщо немає дощу, то дуже багато мотоциклів і мопедів на дорогах. І вони підрізають, вони обганяють, вони сигналять. І іноді просто хочеться зупинитися посеред дороги, припаркуватися і більше не брати автомобіль, як ми і зробили в один з днів. І просто ми після цього їздили виключно на таксі в Ріо. Але з часом звикаєш до всього. Так, тут є така пастка, що можна стати менш пильним, менш уважним, але небезпека від тих байків нікуди не дівається, від пішоходів, які не дивляться, де переходять дорогу, від велосипедів без світовідбивальних елементів. Також можуть бути ями, тобто тут не ідеальні дороги. І тому потрібно уважно до цього ставитися. Ну і ще одна з небезпек, пастка, в яку я нещодавно потрапив, знову ж таки, бо це була моя зона комфорту, я їхав по своєму місту, в якому я більше року живу, я тут все знаю. І раптом сталася така подія, яка не ставалася більше 10 років. Річка вийшла з берегів. І місцеві люди знають про те, що там може бути така небезпека. Ті, хто живе тут дуже багато, десятків років. Але такі люди, які приїхали рік тому, вони про це навіть не знали, що є такий район, в якому річка може теоретично вийти з берегів, якщо це великий дощ, сильна злива. І буквально моментально за хвилину вулиця перетворилася на таку бурхливу річку гірську, і води було майже метр висотою. І це просто на очах трапилося. Я не встиг звернути з цієї вулиці, по якій я їхав. В результаті цього я втратив багато нервів, часу, здоров'я, промерз до нитки, просто до сих пір вже другий місяць хрипить горло. Я старався дихати глибоко, усвідомлювати те, що це не найгірше, що могло статися, але все одно це була дуже стресова ситуація. І також багато часу я витратив і фінансів для того, щоб відновити автомобіль, і те ще на 100% не відновив його, тому що ще є косметичні деталі, які потрібно буде також покращити. Я думаю, що ключова думка цього відео те, що приходить якийсь момент, коли ти так давно живеш за кордоном, в певному місці, в певній країні, ти починаєш розуміти мову. Тобі здається, що ти знаєш, як працюють речі навколо тебе. І здається, що ти вже все знаєш. Але це схоже на знання дитини, якій 3 роки, і вона теж багато чого знає. Їй хочеться, знаєте, є такий синдром «я сам», «я сама». Дитина хоче сама собі помити руки, але вона ще не вміє правильно намилити їх милом. Дитина сама хоче себе нагодувати, але вона не може порізати собі яблуко, наприклад, або очистити його правильно, або прибрати за собою. І так само і ми, люди, які живуть за кордоном 1, 2, 3, 5 років, неважливо, навіть деякі люди живуть 20 років, і все одно вони потрапляють у цю пастку, тому що вони вже думають, що вони місцеві. Але насправді то вони все одно не місцеві, у них немає того досвіду людини, яка все життя прожила в цій культурі, і саме розуміння 100% менталітету тих ситуацій, в які можна потрапити, всіх ми також не знаємо і не можемо прорахувати деякі наслідки своїх дій або якихось подій, які ми бачимо навколо себе. Ми стараємося адаптуватися, ми стараємося з повагою до культури, до людей ставитися, і вони нам відповідають взаємністю, але все одно є якийсь 1%, 0,01% якихось людей, якихось моментів, якихось незрозумілих варіантів, які можуть виникнути. Тому ніколи не можна втрачати пильність, коли ти живеш у чужій країні. Це стосується і змій, і комарів, і сонця. І те, що не можна розслаблятися, коли говориш по телефону, не залишати свої документи, не брати з собою всі гроші, всі картки, всі документи. Треба мати копії документів завжди десь заховані, якусь суму на іншій картці, яка теж десь захована. І якісь контакти у разі якоїсь невідкладної ситуації мати з собою, якийсь листочок, де фізично на папірці записані якісь номери телефонів і якось себе підстраховувати. Тобто почувати себе як вдома, але не забувати, що ти поки що в гостях. І взагалі-то ми всі на цій землі
ми тимчасово, і потрібно про це пам'ятати, що всі народилися, всі помруть. Це життя, яке прямо зараз відбувається. Ми повинні жити цим моментом. Ми не знаємо, чи буде завтрашній день. Ми знаємо, що вчорашній день вже закінчився і він ніколи не повториться. А от саме сьогодні у нас є цей день, і ми можемо творити, любити, жити, розвиватися, сподіватися на краще, але готуватися до найгіршого, на всяк випадок. Бути готовим, принаймні, до різного розвитку подій. Я сподіваюся, що в цьому відео ви знайшли корисну інформацію, яка комусь допоможе зберегти свої нерви, фінанси і, можливо, якось попередить ті ситуації небажані, які могли б трапитися в їхньому житті. Бажаю вам всього найкращого, ставте вподобайки, чекаю на ваші коментарі, підписки, кому потрібна консультація про переїзд до Бразилії. Будь ласка, у описі під цим відео є вся інформація. Бажаю всього найкращого, до зустрічі в нових відео. Па-па!